На вході до першого поверху торговельного центру охоронець перевіряє у відвідувачів наявність сертифікату про вакцинацію. Ні, є, є, все є. А ви знаєте, де? Першим перевіряють кінотеатр. Під час рейду тривала трансляція фільму. Адміністратори показали монітор, де видно, скільки в залі глядачів. 20-30, є 5% залу. Все, дякую. Добре. Тобто вхід в зал у вас тільки з ковід сертифікатом, так? Звичайно, перевіряємо тут на касі, перевіряють на барі і перевіряють при вході в зал також. Все, дякую. Дякую. До поліцейських вийшла менеджерка кінотеатру «Алла». Показала документи, які засвідчують, що працівники вакциновані та мають сертифікати, а також журнал вимірювання температури. Пожалуйста, тетрадь учета температурного режима на начало смены всего персонала. Без этих условий мы бы не работали. Все понятно. У клиентов, гостей проверяем все необходимые документы для посещения. Далі – магазини. Поліція перевіряла наявність ковід-сертифікатів, у додатку діє через QR-код. Під час перевірки в однієї з працівниць не працював додаток. Паперового сертифікату у дівчини не було. Додаток у вас встановлено? Ну, так, діє. А чому ви заходите через банк? Ну, тому що підтвердження особи. Треба через 524. Перший раз таки бачу. Тільки після того, як працівниця перезапустила додаток, сертифікат підтягнувся. В іншому магазині представники Держпродспоживслужби виявили порушення та склали протокол. Відсутня урна для збору використаних масок і у продавця, як фамілія вашої колеги? Колеги? А що у неї не так? У неї маска була неправильно одягнена маска, коли ми сюди зайшли. І весь час вона в неї спадала. Ніс в неї був відкритий. Це порушення. На дотримання карантинних вимог перевірили магазин, який відкрився нещодавно. Адміністратор Андрій Шарлай говорить, епідеміологічних норм дотримуються. Персонал повністю вакцинований та мають сертифікати. Я вважаю, що ми дотримуємося абсолютно всіх карантинних норм, які потрібно. У нас стоїть людина на вході, вона перевіряє сертифікати і хто поганенько натягує маску, просить її натягнути. Обов'язково ми також на касі перевіряємо, чи є у людини сертифікати, і тільки тоді робимо продаж. Загалом перевірили понад 30 непродовольчих магазинів. В першу чергу звертали увагу на наявність ковід-сертифікату. Він може бути як в електронному вигляді, так у друкованому. Електрони перевіряли, в додатку діє. Якщо це друкований, людина повинна мати при собі паспорт. Порушення, які відносяться до компетенції поліції, так, виявлено не було. Однак, як засвідчила практика, порушення є з боку дотримання санітарних умов. З нами були представники Держпродспоживслужби, які також це перевіряли і побачили, що виявлені порушення фіксувалися вже у відповідному протоколі. За результатами перевірки складено один протокол за недотримання санітарних умов. Мобільні групи щодня перевірятимуть заклади на дотримання карантинних вимог. За порушення накладається штраф для містян від 17 до 34 тисяч, для посадових осіб – від 34 до 170 тисяч гривень. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.